Сука, дебил, блядь, давай нам. Але так нормально, а я там цих і все, блядь. А там за 5 гривень ще тут. Не пизди, за чирик. За чирик, за чирик, сука. Да як, Вася, так все. Чекай, чекай. Блядь, треба щось купити, ну. Блять, ти будеш? Тихо, я не можу настроїтися на... Чим, блять? Блять! Ти не можеш бачити? Давай, на! Там, блять, в мене не скінчить ціло. Я хуєю! Я хуєю! Я хуєю! Я хуєю! Я хуєю!